Немає ніяких правил. В Івано-Франківську презентували фільм «Номери» за п'єсою українського кінорежисера Олега Сінцова. Іронічна антиутопія про ув'язнене суспільство, яке намагається побороти свої страхи та отримати свободу. Номери живуть за книгою правил і підпорядковуються верховному правителю нулю. У них немає можливості вибирати, як жити і кого любити. Проте непохитна віра номерів розколюється, і вони прагнуть самостійно вирішувати власну долю. А ще обирати собі імена. На мою думку, цей фільм перш за все про надію, про свободу, про людину, яка вірить у те, що зміни на краще можливі. Кінострічка – продукт тандему двох режисерів. Це Олег Сінцов, який під час роботи над фільмом перебував у російській виправній колонії, та відомий драматург та кіноактор Ахтем Саїтаблаєв. Останній допомагав втілювати творчий задум на знімальному майданчику. Всі робочі моменти режисери обговорювали в листах. Проте Олег Сінцов залишився дещо незадоволений кіноработою. Максим Девізоров, який зіграв 11-го, розповідає, вжився в роль свого персонажа легко, бо є багато спільного. Взагалі, моя роль є дещо символічною для мене, оскільки я зіграв 11-го. Він про себе каже, що я не 11-й, я двічі перший. Тобто до його появи усім заправляв перший номер, у якого є книжка правил, які невідомо хто написав, невідомо коли, але всі номери, усе це суспільство повинно ними керуватися. І в якийсь момент у них виникає питання, а навіщо ми виконуємо ці ритуали, навіщо ми поклоняємося цьому нулю, є у них верховний як Бог. От. І коли виникають такі питання, вони починають знаходити відповіді всередині самих себе. Мій герой, він приходить в ролі Месії і каже, що знаєте, тепер все буде по-новому, ці правила забудьте. От я 11-й син Божий, зараз навчу вас, як жити. Кінострічка «Номери» – повністю павільйонний фільм, який знімали там впродовж 5 днів. У стрічці можна провести паралелі з подіями сучасності. Світова прем'єра фільму відбулася на початку року на Берлінському кінофестивалі. Роксолана Бабій, Михайло Тімаков. Новини на Важі.